Коли Валерія народилася, вона була зовсім малесенькою і важила всього менше ніж півтори кілограми. Дівчинка не могла самостійно дихати і два тижні перебувала на апараті штучної вентиляції легень. Її життя стало важкою боротьбою з нескінченними хворобами. Тривалі лікування не давали очікуваних результатів, але мама не втрачала надії і шукала нові шляхи порятунку. Після лікування в Китаї у Валерії намітився прогрес. Вона почала набирати вагу і навчилася самостійно сідати. Щоб закріпити результат і йти вперед, дівчинці потрібно не припиняти лікування. Але новий курс в Україні коштує понад 100 тисяч гривень, і його потрібно пройти двічі. Мама вірить в свою дитину і сподівається, що Валерія зможе ходити. Але впоратися з такими витратами жінка не може, тому просить усіх чуйних людей допомогти Валерії стати на ніжки.